Ліквідовував порив води, отримав штраф. Юрій Бардаков живе у Кропивницькому на Кощеївці. Біля його будинку стався порив водопровідної мережі. Ліквідовувати аварію взявся разом із товаришем. Прорвало, да, йшла вода, ми подзвонили, ніхто не реагує. Ждать вряд, це як пожар, розумієте? Ви будете виясняти, яким службам дзвонить, якщо горить ваша хата. Ви будете не це, ви станете і будете тушити. Чоловіки стверджують, водоканал їхню заявку проігнорував, тож без будь-яких дозволів самотужки викопали яму, ліквідували порив. А ще вирішили замінити стару трубу, що веде до будинку, на пластикову. Кинули кусочок цієї труби, пластика. А ну покажіть. Ось, щоб ви бачили, яка труба, бачите, був порив. Да. Сразу змиває. Щоб ви розуміли масштаби, якщо ця труба... То хати всі... знаходяться отам у круці. За кілька днів з'ясувалося, під час земляних робіт чоловіки пошкодили електрокабель на 10 тисяч вольт. Мене аж дрож кинуло. Кажу, та не було, ви що, які? Ну, воно лі стрельнуло, і ми мокрі були, як нас не повбивало, я не знаю. І тут, кажу, ніде ж не вказано, а ми не повинні, кажуть, указувати. Через пошкодження високовольтного кабелю без світла на кілька годин залишилися два мікрорайони міста, обласні прокуратура і суд, а також лікарня. В обленерго наголошують, копачам пощастило, від удару струмом їх врятувало автоматичне відключення. А от збитки у понад 10 тисяч гривень їм доведеться сплатити, адже земляні роботи ні з ким не погоджували. Звертатися до суду буде підприємство, да, про відшкодування завданих збитків. В даному випадку, слава Богу, обійшлось без жертв. Для того, аби безпечно проводити роботи, то треба, ну, хоча б розуміти, де можна копати, де не можна. Для цього і беруться відповідні погоди. Порив водопроводу дії чоловіків не виправдовує, говорять і в міськраді. Кажуть, дозвіл потрібно було отримати, тому на порушників чекає штраф. Не було по даній адресі ніяких звернень до нас і дані роботи не обліковувалися. В розмірі від 340 гривень до 1360 гривень. Юрій наполягає, земляні роботи проводив в екстреному порядку, аби врятувати будинок від підтоплення. Свою позицію планує відстоювати в суді. Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. У школах Кропивницького завершують підготовку до нового навчального року. Освітні заклади залишилося перевірити поліції. Комунальники повинні до 1 вересня відремонтувати тротуари, дорожнє покриття, оновити розмітку, встановити обмежувачі швидкості руху поряд зі школами. Ми повинні в цей період з боку громади здійснити максимальний рівень контролю. З боку батьків також. Ці питання повинні і на серпневій конференції педагогічній бути підняті, і повинні бути на контролі у всіх, в тому числі в адміністративному блокі нашої освіти. Наталка Маринець, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Авіашоу легкомоторів відбулося на литовищі у Федорівці неподалік Кропивницького. Стартував захід близько 11-ї вітальним польотом, далі – фігури вищого пілотажу. Штопор, бочку, піке, бойовий розворот демонструє пілот із 20-річним стажем, свого часу чемпіон України Юрій Найденко. На фестиваль приїхав із Житомира. Цей самоліт може виконувати фігури прямого і обратного пілотажа. Обратний пілотаж намного складніше. И поэтому выполняется на больших высотах, поскольку у нас сегодня 400-500 метров нижняя кромка, так что баловаться обратным лучше не стоит. Участь у шоу берут 5 літаків Piper Aztec, Як-52, К-10, АТ-3. Це італієць, так нам найдорожчий. Десь порядка 6 годин він може висіти в воздуху. За границю він долетить. Найближче це, звісно, там Румунія, Молдова. Угу. Ну, в Польщу долетить. Подивитися на польоти зібралося понад 5 тисяч охочих, аплодують кожному викрутасу у небі, найбільше у захваті діти. Бачив, як вони облеталися, і бачив, як той самоліт почти падав. Тривало шоу аж до вечора. Організатори кажуть, колись авіація більш упевнено почувалася на Кіровоградщині. Нині доводиться шукати спонсорів, тож, аби популяризувати авіаспорт, і влаштовують такі заходи. Цьогоріч фінансово допомогла компанія «Технополь Агро». Олена Данилишин, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Перший мотофестиваль відбувся у Кропивницькому ще в п'ятницю. На базі відпочинку «Гірник» почали збиратися байкери та всі ті, кого захоплює рев мотоцикла. Це більш масовий мотосльот
где увидите очень много мотоциклов, которые приезжают не только с нашего города, а и из других областей Украины, даже из-за границы. Все области, которые рядом с нами, дальше Киев, Черкассы, Молдова, вот, даже вроде бы обозначались и не только с Молдовы, с Белоруссии, то есть очень много гостей. У нас мотоциклетное братство, оно такое, что каждый друг друга реагирует на его приглашение и рад всегда приехать и поддержать. Учасники фесту розташувалися в наметовому містечку. Всього зібралася майже 1000 людей. Кашка-малашка. Серед нас є і айтішники, і бізнесмени, і водії таксі, так як я. Те, хто їздить на роботу, вдягає екіпіровку, приїжджає в свій офіс, в офісі перевдягається в костюм з кроваткою, потім знову перевдягається, сідає. Дуже різні люди. Один із учасників Кроп-Байфесту Юрій приїхав із Черкас. Розповідає, перший мопед у нього з'явився ще в підлітковому віці. Сьогодні чоловік придбав уже 17-й мотоцикл. Я на початку цього сезону його купив. Це моя була мрія реально з 2002 року. А якби давно можна було його купити. Ну, до такого мотоцикла, саме до Харлі Девідсона, треба дорости душею. Це не просто покупка, це як... Це друг, реально, як кінь був у козака, оце Харлі Девідсон для байкера, це такий мотоцикл. Байкери розповідають, часто гуртуються сім'ями. Дружини й подруги не лише з розумінням ставляться до екстремального захоплення, а й залюбки подорожують на мотоциклах і відвідують зльоти. Всі друг друга знають, всі з друг другом дружать, общаються. Половина людей зараз приїжджають і всі знають, тут-оттуда різні клуби, між собою общення. Я постійно з ними їжджу. У суботу по обіді байкери влаштували мотопробіг. Близько 150 учасників колоною проїхалися містом. А я думаю, що такі ініціативи потрібно періодично повторювати, тому що враження колосальні, така кількість людей, які живуть цим. Я таких людей стільки ще не бачила в нашому місті. Серед учасників мотопробігу – Валерій. На своєму байку чоловік об'їздив усю Україну. Має ще один, яким їздив у Францію. Зізнається, байки – це його життя. Цей мотоцикл називається Yamaha VMAX. В народі і во всьому світі на ній говорять, це літаюча кувалда. Він має 203 лошадиних сили при об'ємі 1,7. Этот мотоцикл участвует в драг-рейсинге на 402 метра. Они самые быстрые, самые мощные в этой категории. Есть две вещи, которые в приоритете от владения мотоциклом. Это атмосфера, та, которую он дает, и при знакомстве с людьми, при слетах, которые происходят на территории Украины и не только. А второе... какой бы у тебя ни был день, как бы ты ни устал, и какая бы у тебя ни была хорошая машина, она не даст даже половины тех ощущений, которые может дать мотоцикл за полчаса езды по городу самому ночью. Байкерський фестиваль тривав у Кропивницькому майже 3 дні. У планах організаторів зробити захід щорічним. Лілія Кочерга, Катерина Савінова, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Фестиваль народної творчості «Чутафест» четвертий рік поспіль збирає кращі етноколективи. До Цибулевого Знам'янського району з'їжджаються митці з усієї Кіровоградщини. Гурт «Петриківські козаки» називають візитівкою Олександрійського району. Для цьогорічного виступу обрали дві пісні про любов. Дуже гарний фестиваль, повний емоцій, повний народної пісні, гарних виробів, народних талантів. Ну, чим і славиться наша ненька Україна. Хоровий колектив «Дивограй» із Новгородківського району участь у «Чутафесті» бере вдруге. Кажуть, фестиваль захоплює українським духом. Нам дуже тут подобається. Ми, по-перше, знайомимося з новими колективами, з їхніми репертуарами, навчаємось щось у інших. І себе хочемо показати, ну і побачити різні куточки нашої Кіровоградщини. Чутафест приготував для гостей цілу низку локацій, де можна було сфотографуватися, придбати вироби майстрів декоративно-ужиткового мистецтва, полежати у купі соломи або власноруч виготовити горщик. Тепер ручку забираємо. Будемо з тобою шукати центр нашого
шайбочки цілково. Так. Що тут народний фольклор, так що тут відбуваються різні майстер-класи. Зокрема, мені дуже сподобався Михайло Світайло, його майстер-клас по виготовленню горщиків. Засновники Чутафесту – подружжя Вознюків. Кажуть, це їхній внесок у збереження та популяризацію української культури і традицій. Наша ідея – створення духовного заповідника нашої національної культури. Ми цей фестиваль створюємо кожного року з великою любов'ю. От, вкладаємо сюди багато свого труда, вкладаємо багато любові. Завершився Чутафест виступами рок-гуртів. Цього року участь у фесті взяло понад 40 колективів і виконавців. Відпускаю слова і шукають біль по чужих кутках. Лара Гуріна, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Медовий ярмарок та благодійний розпродаж смаколиків відбувся у Кропивницькому до свята Яблучного Спаса на площі перед міською радою. Смачну продукцію представив 31 товаровиробник. На продаж пропонували мед, продукти бджільництва, фрукти, хлібобуличні вироби. А благодійний продаж смаколиків організували волонтерські організації обласного центру. Збираємо кошти на акцію, яку ми будемо проводити 29 серпня до 5-ї річниці Іловайську. І також для відкриття нашого кропфесту ветеранського волонтерського центру, який буде в дому побуті на першому поверсі. Це все зробили наші волонтери. Люди активні, дякую їм за те, що розуміють, куди йдуть кошти. Інна Собівчак, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.